Жахливий збіг обставин. Надзвичайні події у дитячому парку імені Глоби. Одна за одною. Спочатку дитячим електромобілем наїхали на півторарічну дівчинку, дитину. Дівчина Уляна гуляла із бабусею. Тим часом по алеї рухався електромобіль. Ним керувала дівчинка-підліток. Поруч був інструктор. Батько дитини звинувачує саме його. Він прибув на місце пригоди та мало не вчинив самосуд. Власник засобу, у свою чергу, провину покладає на бабусю, мовляв, не додивилася. В цей час поруч комунальники піднімали вишку автомобіля ЗІЛ для спилювання упалого дерева. Автівка не втрималася і перекинулася з невідомих причин. Від цього постраждали ще двоє людей. І дитину, і двох дорослих доправили до лікарень. Пригоду коментують патрульні поліцейські. По приїзду дитина вже здесь не було, степень травм, которые он получил, мы оценить не можем. На транспортном средстве девушка 15-летняя ехала, сзади сидел инструктор, который должен был ей помогать. В итоге они не справились с управлением, сбили и переехали. Сейчас ребенок находится в реанимации. Вначале на Космической, потом вроде на больницу скорой помощи на Свердлова забрали. Мы здесь находились, люди работали, пиляли деревья, и обвалило, упала вышка. В результате чего два человека, которые на ней находились, получили разные степени тяжести повреждения. Им была оказана первая домедицинская помощь, вызвана скорая, после чего их забрали в 16-ю городскую больницу.